Одразу до вас дозволю собі задати запитання. Вчора усі польські медіа говорили про приїзд Байдена до Польщі. В Сполучених Штатах Америки кореспондент польського медіа на зустрічі побіжно запитав, чи планує Байден приїхати до Польщі, і там була відповідь, що цілком можливо. І кажуть, що ця зустріч може відбутися, в тому числі у Жешові, у місті, де НАТО має свою базу, і там має бути президент Зеленський. І це буде така відповідь і створення, можливо, навіть ще однієї потужної коаліції Україна, Польща, Сполучені Штати Америки у відповідь на потенційний наступ президента Путіна до річниці його вторгнення на територію України. Ви як людина, яка працювала в Польщі, що вам відомо, буде, не буде ця зустріч? Можливо, маєте якісь інсайди? Ну, я в тому не сумніваюся, що президент Зеленський і президент Дуда однозначно зустрінуться, вони друзі між собою, товаришують, і це дуже приємно. І вони зустрінуться, якщо нічого не поміняється в програмі президента Байдена, то, безперечно, ця зустріч відбудеться. І це дуже буде знакова зустріч, це я вам говорю на майбутнє. Вони будуть дійсно приймати серйозні рішення щодо майбутнього Росії і нашого майбутнього, безперечно. Тому що воно вже підходить, знаєте, як той фурункул, коли набирає, набирає, і треба щось з ним робити. Так само ця ситуація, яка зараз відбувається на фронті, так то є річниця, доходить до річниці початку війни між Україною і Росією, широкомасштабної війни. І я думаю, що ця зустріч буде дуже потрібна і буде дуже позитивна і для нас, зокрема. Шановні друзі, я би хотів, щоб ви всі звернули увагу, яка була Україна на початку широкомасштабного вторгнення, як до нас відносилися в світі. Хтось вірив, що 3 дні втримується, не втримається, той тиждень. Ну, різні були. У нас вже на скайпі є, до речі, гість, який про це дуже добре розкаже, експосол у Німеччини, пан Мельник. Після вас одразу. Прошу. Ні, ви закінчите думку, йдемо на нього. Але ми показали зовсім інше народ України, безперечно, Збройні сили України, зокрема, і керівництво держави. Я зараз відкидаю всі політичні нюанси, але за цей період, за цей рік керівництво держави підняло рівень нашої держави на найвищому рівні. Сьогодні про Україну знає весь світ. Це правда. І те, що сказала пані Оксана, я так підтримую однозначно. Історію ми повинні вчити. Однозначно. Не можна історію, щоб наші дітки не знали історію, щоб світ не знав нашої історії. Історію нашу треба пропагувати і далі в світі. І наступний крок. Сьогодні і Міністерство закордонних справ України, і, безперечно, керівництво держави треба звернути увагу, щоб ви подивіться, який наратив Росія розповсюджує на весь світ. Б'ють наших українців, скажімо, там, в Німеччині, в Австрії, і називаючи фашистами, нацистами. А це їхня пропаганда пішла. Ми нічого не робимо сьогодні публічно. Я ще раз говорю, президент України, Верховна Рада і багато наших керівників нашої держави на високий рівень підняли нас. Про нас всі знають. Весь світ знає, що є Україна і українці. Але оцей нюанс, ми не працюємо. Наша пропаганда не працює в світі. Це правда є. Ми повинні всюди виходити на екрани, на телевізор, скажімо, тих держав європейських, світових. Пояснювати, що це не ми фашисти. А це вони фашисти. І бандерівці, що називаються бандерівці, посібники фашистів, треба роз'яснити, хто такі бандерівці, і працювати в цьому напрямку. Тому що, зрозумійте, це добре, що сьогодні у нас є коаліція антипутінська, чи її ще немає, але наші друзі, наші партнери, які нас підтримують, це ще замало того. Повірте, що не всі 100% нас підтримують. Керівництво тих держав нас підтримують, але прості люди, суспільство, не всі до нас ставляться однозначно позитивно. Є різні речі, навіть в сусідніх наших державах. І щоб це все було нормально, ми повинні на тому фронті працювати. Я розумію, сьогодні війна, можливо, не до того, але це є одна із складових нашої перемоги, завтрашньої перемоги. Я надіюся, що все ж таки керівництво держави на це зверне увагу. І наші дипломати, зокрема, або наші групи, які, скажімо, їздять по світі, будуть на це звертати увагу і проводити таку роз'яснювальну роботу. І наступний крок, ще одне скажу. Сьогодні ми повинні зрозуміти, що те, що там говорять експерти американські, європейські, вони не знають душі української. Те, що вони говорять, вони фахівці в своїй галузі, вони моделюють ситуацію так, як би це було в них. Вони не розуміють, як це в нас відбувається. І вони це вже, і ми це бачимо. І вони дещо розуміють. Тому зброя в нас буде, зброї достатньо буде. Це все велика гра. І те, що сьогодні
говорять, що нам не дадуть ті літаки. Ну так, сьогодні так треба, щоб всі почули. Не дадуть. Пройде дуже короткий період, нам їх дадуть. Танків достатньо вже ми маємо. І буде більше ще. І ще буде більше. І іншої зброї буде. Не все можна говорити публічно. Те, що домовляється кулуарно, скажімо так. Так що працювати є дуже багато. Роботи у нас дуже багато.